Доброго ранку, в ефірі перший інформаційний блок п'ятниці, в студії Павло Іванов. У Кропивницькому через порив тепломережі перекриють рух на вулиці Попова. Порив стався через випробування мереж. Ліквідовувати порив будуть 9 працівників аварійно-ремонтної бригади підприємства «Кіровоградтепло» та 5 одиниць спеціалізованої техніки. Про це у телефонній розмові повідомив заступник начальника цього підприємства Анатолій Таран. На період проведення ремонтних робіт частково перекриють рух громадського транспорту. Є технічна необхідність провести ремонтні роботи для того, щоб під час опалювального сезону не було ніяких проблем. Роботи будемо починати з 8 години ранку і до кінця дня ми 100% виконаємо. Рух транспорту буде частково перекритий і не будуть рухатися тролейбуси. З усіма службами узгоджено. Відповідальність за вчасний початок опалювального сезону на місцевих головах обласних адміністрацій та депутатах. Про це на плановому селекторному засіданні повідомив віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко. Воно відбулося за онлайн-участі представників влади усіх регіонів України напередодні. Було обговорення. 99,4% сьогодні країни технічно готова. Для нас є навіть важливим зараз продовження укладення договорів НАК «Нафтогаз». І таким чином ми сьогодні ще раз наголосили на тому, щоб, маючи фінансову децентралізацію, понад 200 мільярдів бюджету розвитку в місцевих бюджетів, 71 мільярд, з яких сьогодні знаходиться на казначейських рахунках, і 15 мільярдів, які знаходяться на депозитних рахунках в державних банках. Тому ще раз хотів би наголосити, що сьогодні кран по включенню тепла знаходиться в місцевому самоврядуванні, і ми наголосили ще раз на особистій відповідальності безпосередньо керівників по вчасному і якісному наданню послуг. У Кропивницькому шукають охочих навчитися професії екскурсовода. Першу в місті безкоштовну школу юного екскурсовода організували на базі обласного центру туризму. Зараз триває перший набір учнів. Навчання розпочнуться через 2 тижні. Сучасний екскурсовод – це талант, ораторська та акторська майстерність, краєзнавчі дослідження та енергійність. Що ми будемо робити з дітками? Діти зможуть отримати неоцінений досвід проведення екскурсій, досліджувати історичні цікавинки міста, отримати досвід в історико-географічних дослідженнях та спробувати туристське життя на смак. Адже ми будемо проводити екскурсії, прогулянки, ходити в походи для того, щоб учні переконались, як стати екскурсоводами в теорії і в практиці. Ми запрошуємо дітей від 7-го 9-го класу міста та області. Центр знаходиться на станції юних техніків по вулиці Яновського, 54. Навчання у школі юних екскурсоводів буде проводитися безкоштовно. Сьогодні у Миколаєві розпочнуться ігри Чорноморської гандбольної ліги. У турнірі братимуть участь 10 команд. 2 з них представлятимуть Кіровоградську область. Це поєдинок 2 кращих команд області – з Кропивницького та Благовіщенського. Ось так 5 днів тому вони розіграли титул чемпіона області. Із рахунком 20-18 перемогла Благовіщенська команда. Ці змагання стали для гандболістів останнім етапом підготовки до старту Чорноморської ліги. Дві команди з Кіровоградщини в тому році, в минулому році, грали в Чорноморській гандбольній лізі, де було представлено 10 чоловічих команд. Це команди з Кропивницького і з Благовіщенського. І ми були в першій п'ятірці, і Кропивницький, і Благовіщенське. Досить пристойний рівень. І в цьому році ми теж будемо приймати участь. Це традиційні змагання. Збираються найкращі команди Югу України. Проходять в місті Миколаїв. Ну, думаю, що це було доброю підготовкою. Це були всі новини на цю хвилину. Побачимось рівно о 8:00. Вітаю вас в ефірі каналу «Кіровоград». Ви дивитесь прогноз погоди на 5 жовтня. Для вас у студії працює Костянтин Шутенко. 5 жовтня відзначається Всесвітній день пішої ходи. А ще в цей день святкується Всесвітній день вчителів. Свято почали відзначати в 1994 році. А от саме 5 жовтня було обрано через те, що саме в цей день у 1966 році на конференції, влаштованій ЮНЕСКО та Міжнародною організацією праці, була прийнята рекомендація про становище вчителів.
вчителів. Документ, що зазначає підвищений статус вчителів в інтересах якісної освіти. А от якою буде погода у цей день, ви дізнаєтесь просто зараз. У Кропивницькому та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 3-8 метрів за секунду. По області температура вночі коливатиметься від 1 до 6 градусів, вдень від 10 до 15 градусів вище нуля. По місту стовпчик термометра вночі показуватиме плюс 2, плюс 4 градуси, вдень від 11 до 13. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину.